Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. В Миколаєві призовники весіннього призиву 2018 склали присягу на вірність державі та Національній гвардії України. Я, Яровий Дмитро Віталійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Різноманітні фотозони, концерти та святковий настрій. Як миколаївці відзначали День Європи? Далі у випуску. Катів з усього світу запустили сьогодні у небо над Трихатами в рамках другого міжнародного фестивалю повітряних зміїв. 80 кайтерів з України, Туреччини, Індії, Болгарії, Франції, Італії, Естонії та Польщі продемонстрували миколаївцям та гостям міста повітряних зміїв різної форми та розмірів. В Миколаєві спробували встановити всеукраїнський рекорд – зібрати в одному оркестрі найбільшу кількість гітаристів. Чи вдалося це, з'ясовували наші журналісти. 238 гітаристів зібрались, аби одним оркестром зіграти гімн Європи і встановити рекорд. За кілька хвилин ми дізнаємося, чи вдалося їм це. Тож ми розпочинаємо наш вечірній випуск. Заплановано на сьогодні розведення мостів в Миколаєві почали на 15 хвилин раніше анонсованого часу. Так, Варварівський міст розвели о 16:45 замість запланованих 17:00. Відповідно, рух Варварівським мостом перекрили ще о 16:30. Це викликало велике невдоволення у водіїв, які планували проскочити за 10-15 хвилин до цього. Між поліцейськими, які перекрили дорогу, і водіями виникло кілька конфліктів, які проходили виключно в словесній формі, без застосування сили. Обидва моста пройшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко в минулому, до 2016 року, Кіровоград. Миколаєві призовники весіннього призиву 2018 склали присягу на вірність державі та Національній гвардії України. Бійці вже відслужили один місяць. Цей період силовики називають курсом молодого бійця. Урочистості відбулись навпроти пам'ятника героям-мальшанцям. Призовників набирали з трьох областей – Кіровоградської, Дніпропетровської та Миколаївської. Лави Національної гвардії України поповнили 60 юнаків. Всі вони проходитимуть строкову службу на Миколаївщині. Вадиму Кріщуку 20 років. Нести службу в Миколаївській частині хлопець прибув з Дніпра. Каже, отримавши повістку, до військового комісаріату пішов без вагань. Курс молодого бійця був насправді важким, але розумієте, все залежить від того, з яким настроєм ви йдете в армію. Якщо ви йдете в армію і кажете, що мені це не потрібно, то для вас це буде дуже тяжко. А якщо ви йдете в армію цілеспрямовано і ви готові до всього цього, то ви переживете абсолютно все. Все вам буде по плечу. Я, Яровий Дмитро Віталійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Після складання присяги новоспечених нацгвардійців благословив капелан отець Володимир. Після розформування навчального підрозділу особовий склад навчаємих наших молодих військовослужбовців буде розподілений між підрозділами. Це конвоювання, екстрадиція охоронних підсудних, два підрозділи, і до підрозділу патрульно-постової служби. Вони будуть допомагати працівникам Національної поліції підтримувати громадський порядок в місті Миколаїв. До зони операції об'єднаних сил цей призов направлятися не буде. Юнаки з вищою освітою нестимуть службу один рік, інші – на 6 місяців більше. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві святкують День Європи. Протягом тижня з цієї нагоди тривали різноманітні заходи. Сьогодні свято відбувається на кількох локаціях. Наша знімальна група також побувала на Соборній площі. Відчути себе у різних країнах Європи можна з допомогою фотозон, до яких і запросили миколаївців. Ми
Ми підійшли, ну, по-перше, нам рідна школа 47-ма. Ми обрали першу зону, звичайно, нашу. Ну, потім підемо дивитися, що є далі. Лицар сподобався, тому що вони класні, вони зі щитами, з різними мечами, і принцес захищає там різних, це класно. Принцеса освобождає там різних, це класно. Лицар литовський. Чому ми обрали Литву? Ми вивчали, ми цікавились, і за вибором дітей вирішили, що ми повинні знати історію Литви. Ми з'їздили в Литву, привезли з собою делегацію Литви, вивчили її культуру. Ми навіть вивчили мову Литви і сьогодні зичимо всім мешканцям нашого міста «Віскас герай», що означає «все добре». Фотозони розташувались всією соборною площею. На Інгульському узвозі розташувалась сцена. Тут відбувається гала-концерт художніх колективів «Миколаїв Європейський». Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми до Дня Європи в Миколаєві спробували встановити всеукраїнський рекорд – зібрати в одному оркестрі найбільшу кількість гітаристів. Дійство відбувалось перед обласним палацом культури, і чи вдалося це, з'ясовували наші кореспонденти. 238 гітаристів зібрались, аби одним оркестром зіграти гімн Європи і встановити рекорд. За кілька хвилин ми дізнаємося, чи вдалося їм це. Учасники оркестру – люди різного віку, від 8 років до 80. Дуже здорово. Дуже здорово. Я помолодшала на 100 років. Дуже цікаво, чудово, гарний настрій, гарно просто, свято. Ідея встановити такий рекорд виникла в Миколаївській філії Національного університету культури і мистецтв. Студент 5-го курсу, магістрант Глеб Кінзельський написав партитуру саме для гітарного оркестру, де розклав її на 14 партій від самої складної до самої простої, щоб абсолютно всі, хто любить, поважає акустичну класичну гітару, змогли прийняти участь в цьому прекрасному флешмобі, який, по суті, є рекордом не тільки України, а й всієї Європи. Такої події, визначної, цікавої, креативної, дійсно ще ніхто на теренах саме європейської частини не робив. Запросили керувати оркестром німецького диригента Ганса Вільгельма Кауфмана. Засновник кількох гітарних фестивалів, викладач та керівник гітарного оркестру каже, таким великим оркестром ще не керував. Це перший раз для мене, що такий великий склад, тому що я багатьма оркестрами керував. Але це перший раз така кількість людей. Мені доводиться концентруватись лише на диригуванні, тому що організація була причудовою. Диригент займає своє місце, дає сигнал і оркестр починає грати. Гімн Європи зіграно, рекорд зафіксовано. Щороку у нас буде щось новеньке. Цього року це ось цей новий рекорд, який сьогодні ми з вами разом побачили. І я хотів би нагородити дипломом вельмишановного пана Ханса Вільгельма Кауфмана за те, що він прибув вперше в Україну і вперше в місто Миколаїв. Будь ласка, привітайте його оплесками. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кайтів з усього світу запустили сьогодні у небо над Трихатами в рамках другого міжнародного фестивалю повітряних зміїв. 80 кайтерів з України, Туреччини, Індії, Болгарії, Франції, Італії, Естонії та Польщі продемонстрували миколаївцям та гостям міста повітряних зміїв різної форми та розмірів. До неба взлетіли панди, рибки, віслячок, Дід Мороз, дракони та інші чудернацькі створіння. Вага найбільшого кайта – 400 кілограмів. Я ще не вмію запускати змії, я от думаю зараз навчитися, мені трохи пояснили, я спробую
запустити змія. Я хочу, щоб він полетів в мене високо, він такий яскравий. У моїх подруг теж дуже яскраві. Я хочу, щоб вони всі разом летіли. І якщо загубимось, то мама нас точно знайде по зміям. Увлечение началось очень давно, много лет назад. Я после падения Советского Союза я поехал в Швецию и хотел купить что-то для ребенка. Пошел в магазин и купил воздушный змей. И к моему удивлению она летала. И потом я начал в интернете копаться, кто создал этот змей. І тоді я зустрів тих людей, з ким я тепер тут. 27 початок. Смотрите, яка Баба Яга на метлі. Баба Яга на А от це з хвоста. Я вже устала, ми приїхали часом. Ми приїхали часом. І до інших подій. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Пересадовка Вітовського району під воду частково занурився понтонний міст, розташований в акваторії району річки Інгул. Про це повідомили в прес-службі Головного управління ДСНС України Миколаївській області. Про події рятувальників сповістив глава Воскресенської об'єднаної територіальної громади. На місце направили чергове відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники за допомогою мотопомпи відкачали воду. А напередодні літніх канікул та початку купального сезону рятувальники організували лекції в навчальних закладах. Як поводити себе на пляжі та убезпечити в повсякденному житті, розповіли учні молодших класів муніципального колегіуму. Діти розповіли, коли викликають рятувальників. Так, ще. Нас викликають, ми приїжджаємо. Якщо трапилася ситуація на воді, хтось тоне, там перевернувся катер, чи ще яка звичайна ситуація, 101. Учні подивились відеоролик, де наочно побачили, як поводити себе в небезпечних ситуаціях. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Міський голова Олександр Сінкевич розпорядився організувати санітарну обрізку платанів, які викликають алергію миколаївців. Чи так це насправді, з'ясовували наші кореспонденти. Ми дізналися, скільки миколаївців мають сезонну алергію. Приймаю препарати. Приймаю медичні препарати. На що алергія? На пух, тобто на все, що цвіте. У доньки, у зятя, так що повний комплект отримується. Ні, немає алергії, зовсім ніякої. На тополиний пух так є, я алергік не просто так, в мене мама алергік, в мене тато алергік, і вони зараз сидять, вони більше стараються сидіти вдома, нікуди не виходять. Так, є. Так, є. На це що літає? Так, є. Боремося медикаментами. Ні, дякувати Богу, переносимо нормально. Більшість тих, кого ми питали, потерпає від пуху. Проте інформація щодо обрізки гілок платанів неправдива. Це підтвердив начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов. На сьогоднішній день ми запитуємо у фахівців в цій справі, які розуміються більш ніж чиновники, університет аграрний, що скажуть, як скажуть, так і будемо діяти. Але хочу наголосити, що дерева ніхто зносити, кронувати тим більше не збирається. Це буде тільки спотворювати вигляд дерева. Єдине, що можливо, це прибрати сухі гілки, які є на самому дереві. Можете подивитися і пагони, які ростуть вище 3-4 метрів, для того, щоб створити форму самого дерева.
Тож дерева залишаються на місці, як і алергія жителів міста. Платани – це ті рослини, які можуть викликати алергічну реакцію, говорить лікар-алерголог Вікторія Яцишина. Жінка працює в цій сфері понад 16 років. Запевняє, пух не є алергеном, він – подразнювач. Але за рахунок того, що це така м'яка субстанція, яка прилітає з місця на місце, котиться по землі, вона на себе адсорбує велику кількість різноманітних алергенів і токсичних речовин, які літають в повітрі. І коли вона попадає на слизову, може визивати різноманітні реакції, в тому числі алергічні і токсичні. Відносно платана, істинна алергічна реакція на пилок платану є, вона доведена. Тож лікар рекомендує надягати малярні маски перед виходом на вулицю, не зловживати сильними препаратами та щільно прочищати слизову. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Четвертій гімназії започаткували на сталій основі танцювальні репетиції для дітей з вадами слуху. Тепер раз на тиждень хореографічний колектив «Без слів» буде займатися з місцевим гуртком «Джерельце». Танцювальний колектив «Без слів» функціонує на базі 6-го інтернату у Вітовському районі. Відтепер виїзні репетиції відбуватимуться щоп'ятниці у танцювальному класі колективу «Джерельце». Ну, наші номери, вони є таким синтезом хореографії з елементами жестової мови. Ми дуже важко практикували постановку рухів у станка ось. А коли прийшли в гості до колективу, у нас це якось легко пішло. Наші діти почали повторюватись за дітками Джерельця. І мені легше якось це вдається виправляти. У виїзній репетиції взяли участь 10 учасників колективу «Без слів». Це діти, які погано або зовсім не чують. Тому що з дитинства мріяла танцювати. З 1-го класу і до 8-го класу мріяла танцювати. На телебаченні дивилась і хотіла так само. Під музику акордеону танцюристи відпрацьовували танцювальні позиції та рухи. Репетиція відбулася під наглядом двох художніх керівників колективів. Я дуже гарно ставлюсь, тому що це нові діти, це нові знайомства. І я вважаю, що будь-які діти, ну, мають право займатися з нами та взагалі займатися танцями. Танцювальний колектив «Без слів» розділений на три вікові групи. Цього разу до 4-ї гімназії приїхала старша вікова категорія – 10 дівчат. Наступної п'ятниці обмінюватися танцювальним досвідом будуть молодша та середня групи. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Клумба, що розташована напроти Миколаївського зоопарку, символізує об'єднання понад 70 зоопарків світу, адже в ній їх земля. Сьогодні до неї додали ґрунт Тбілісі та його покажчик. Ну, все красиво вийшло. А тепер, щоб видно було там розстояння. В цьому році сюди була внесена земля Тбілісського зоопарку і встановлений стандарт 740 кілометрів до зоопарку Тбілісі. І ну, от ми сьогодні відкрили указатель, який показує направління, де знаходиться цей зоопарк. Це унікальна пам'ятка не тільки для Миколаєва, це єдина така клумба, яка є у світі. Це відкриття символізує об'єднання двох країн – України та Грузії. Я 6 місяців вже тут, і з кожної зустрічі мене українські друзі дивують своєю добротою, своєю добродушністю. Ось сьогодні, наприклад, з ініціативою адміністрації вашого чудового зоопарку, ось зробили банер у напрямку до Тбілісі на честь дружби України і Грузії. Таким відкриттям відзначили ще одне свято – сторіччя незалежності Грузії. Тбілісі, Київ, Україна і Грузія.
Тбілісі і Київ, Україна і Грузія. Дуже ласкаво звучить і у грузинів, і в українців. Так що для нас це як то такий маленький вчинок, щоб в Україні згадували про Грузію, і в Грузії згадували про Україну. Ось така гармонія, щоб ми своїм дітям, відвідувачам передавали цю естафету, і щоб вони дивилися і згадували, що є таке місто Тбілісі. І Тбілісі, і вся Грузія дуже любить українців. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові представники Миколаївської зразкової автошколи, Товариства сприяння обороні України організували шоу за участі автомобілів та мотоциклів. Ми відкриваємо соревнования по фігурному вождению в городі Очаков, в його районі. Я думаю, що сьогодні це шоу, яке пропонується для всіх желающих, для всех болельщиков, для всех зрителей, для всех наших горожан будет сегодня открытым. До початку змагань поза програмою свої навички керування автомобілем показала наймолодша дівчинка-водій в Очакові Оля Мазур. Їй 9 років. І повертається к нам сюди на площадь, де буде заїжджати на смійку. Дорогі друзі, давайте поаплодируємо, але зараз будуть слухати вже наші аплодисменти. Настільки юний, дисциплінований і дуже уважаючий водитель. Їдеть медленно, спокійно, строго по заданим условиям, які для неї були предложені. Оля каже, вперше за кермо із батьком сіла у 2 роки. А коли підросла, стало цікаво і попросила тата навчити її керувати. Мені подобається дуже водити машину. В мене майже вся родина водить і мені теж захотілося. Я себе бачу леді за кермом. Я дуже хвилювалася, щоб проїхати все і зробити це дуже гарно. Для мене вже це легко. Важко це на коробки автомат навчитись. Ой, на коробки механіка навчитись. Це важко, так. Да. Напередодні курортного сезону в Очакові організували автомотошоу, яке присвячене безпеці дорожнього руху. І першими на дистанцію вийшли новачки, ті, хто зовсім нещодавно отримав посвідчення водія. Дадуть список тих курсантів, які будуть присутствувати, які приймають відповідальність. У програмі шоу «Автодрифт» – прохід у керованому заносі на максимально можливій для утримання на трасі швидкості, фігурне керування, мотошоу та сольні виступи. Спортсмени на спеціальних машинах показують автодрифт. Потім стартували мотоциклісти. По закінченні шоу учасників нагородили грамотами. І його, так сказати, награждення, яке заслужене сьогодні на цих соревнованнях. Спасибо. Автодрифтом Олег займається 3 роки. Запросили товариші, приїхали просто покататися, отримати задоволення. Дотримання правил дорожнього руху. На 100% це важливо для безпеки водіїв і пішоходів. Організатор каже, ідея такого шоу виникла давно і виправдала себе. Показали всі абсолютно гідний високий рівень. І найголовніше, що для них, для всіх зрозуміло і очевидно, що таке майстерність. Потрібно показувати на закритих, спеціалізованих, спеціально обладнаних майданчиках. У місті, особливо там, де у нас Очаків, є курортний район, має бути тільки виключно дотримання правил дорожнього руху і повага один до одного. Подібне шоу організатори планують зробити і в Миколаєві. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В гостях у програми «Арт-простір» – український рок-гурт «Шосте чуття». Команда народилася у Львові 12 червня 2010 року. На своєму рахунку має участь у багатьох фестивалях та акціях. Має два студійні альбоми «Мені треба» і «Давай-давай». Працює над записом 3-го альбому зйомкою кліпів. Гурт виступив у Миколаєві, завітав і до студії моїх колег. Поговорить про музику, а ще про значення громадянської позиції для митця і про миколаївський квас. Що з цього вийде, ви дізнаєтесь одразу після новин вже о 19:30 на телеканалі Миколаїв. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного вечора та вдалого настрою.